Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук.ua». Сьогодні ми розглянемо потужний двохпоршньовий автомобільний компресор від компанії Michelin, модель W123-16. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо сам компресор. Доволі таки масивний компресор. В комплекті також є інструкція, гарантійний талон і фірмовий чохол. Компресор під'єднується до живлення 220 вольт з допомогою стандартної пилки. Довжина дроту живлення 1 метр, довжина шлангу для накачування 80 см. Корпус повністю пластиковий, є ліхтар у даного компресора. Додаткові насадки у нас в ніші сховані. Тут також є голка для накачування коліс. І, як ми бачимо, є дисплей невеличкий, кнопки управління. В даному компресорі є функція автостоп. Максимальний тиск даного компресора 10 атмосфер. Під'єднали ми до живлення компресор. Ось так вмикається ліхтар. І також можемо увімкнути компресор. Дуже потужний потік повітря видає компресор і працює дуже тихо, як для такого розміру компресора.